вечора в ефірі «Подробиці тижня». Новий президент у нас ще навіть не повні 2 місяці, а деяким людям уже набридло його терпіти. І вони пішли на Майдан. Хто саме активно протестував у столиці і до чого тут партія попереднього президента? Київську мітингову активність досліджувала Олена Зоріна. Дімові шашки на Майдані і сотні протестувальників біля стели – початок цього тижня. А виною всьому – центр виборчком. Там вирішили зареєструвати кандидатами в депутати Андрія Клюєва, колишнього голови адміністрації Януковича, а також скандально відомого блогера Анатолія Шарія. Обидва виїхали з України багато років тому. Шарій – 2012-го, а Клюєв разом із Януковичем – 2014-го. Це означає, що наступним кроком буде повернення всіх людей, які за часів Януковича били людей, були причетні до побиття людей. Всі люди, які за часів Януковича керували країною, зараз можуть отримати державні посади, повернутися у владу. На акцію протесту на Майдан вийшли і активісти, і представники політичних сил. Бо в передвиборчий період народне невдоволення – потужний піарний хід, яким легко бити опонента. Учасники мітингу звинувачували чинну владу в реванші, а в офісі президента провину за реєстрацію одіозних кандидатів поклали на попередників. Рішення про реєстрацію цих громадян кандидатами в народні депутати буде прийнято Центральною виборчою комісією, яка створена і керується з Верховної Ради паном Парубієм і паном Порошенко. Крім того, рішення Центральної виборчої комісії ґрунтується на рішенні Верховного суду, судді якого повністю були призначені на відповідні посади також паном Порошенко. Тим часом у ЦВК одразу повідомили, Клюєва та Шарія зареєстрували, бо виконували рішення суду. Ми навіть те, що мали докази, вони були анульовані по факту Верховним судом їх рішенням. До кого ще нам треба звернутися? Можливо, нам треба поїхати створити слідчу групу з членів ЦВК і розшукати пана Клюєва і пана Шарія. Зрештою, вже наступного дня ЦВК під тиском вулиці та посадовців своє рішення змінює і реєстрацію скасовує. Бо правоохоронці надали комісії документи, що підтверджують, останні 5 років Клюєв і Шарій перебували за межами України. Та вже у четвер нові обурення, знову димові шашки і протести. Тепер вже біля Конституційного суду, де розглядають закон про очищення влади. Головний аргумент, якщо суд скасує люстрацію, майже 1000 старих держчиновників зможуть повернути свої портфелі. Люстрація повинна залишатись і продовжуватись, і корумповані або заблуднившися чиновники не повинні вертатися у владу. Біля будівлі суду збираються як прихильники, так і противники люстрації. Не минулося без сутичок. Погляди партійних активістів не збігаються. Активістів, молодіжку Європейської солідарності, відбулася штовханина, було побита. І зараз голова нашої молодіжної організації, пані Дінара, вона знімає побої в лікарні, тому що напали на неї чоловіки, які чомусь називаються нас дружинами. Факту такого не було. Я тільки що ще раз чітко перевіряв інформацію. Мало того, що їх не побив ніхто з національного корпусу, їх взагалі ніхто ніде не побив. Були словесні перепалки. Тим часом до ЦВК надійшла чергова судова вимога провести повторне жеребкування партій щодо їхніх номерів у бюлетенях і передрукувати виборчі документи. У політичних колах заговорили, це може зірвати вибори, а відтак не виключені нові протести. Олена Зоріна, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Поки вуличне політичне життя вирує, у парламенті нашому повний штиль. Навіть не віриться, що у нас взагалі є чинна Верховна Рада. Як минув цей пленарний тиждень, та чи повернуться депутати наступного до звичної гучної діяльності, розбиралися мої колеги. Чим ближче до завершення, тим більше вільних місць у залі. Якщо минулого сесійного тижня в Раді хоча б сотню обранців можна було нарахувати, то зараз лік на десятки. І вони продовжують розглядати поправки до виборчого кодексу. Ще з травня. Я спеціально не полінився, пройшов 49 чоловік знаходиться в залі. На екрані 278. Продовжується те ж саме враньо, що і було. Це зроблено для одного.
фактично стара так звана більшість, яка розпалась, вирішила в такий спосіб заблокувати роботу парламенту. Я думаю, що все-таки досить високі шанси, що в четвер наступний буде поставлений на голосування виборчий кодекс, і є шанси, що він все-таки буде проголосований. І це буде величезний прорив для країни. Тим часом депутати чекають саме на фінальне голосування і не стільки заради результату, скільки для розблокування парламенту, аби можна було взятися за інші питання. Звичайно, на порядку денному будуть стояти кадрові питання, які сьогодні є прерогативою президента, і президент хоче заповнити свої, скажімо, квоти. Я думаю, це будуть основні питання, але, на превеликий жаль, голосів, мені здається, голосів на позитивне, скажімо, голосування з цих кадрових питань не буде. Для того, щоб парламент ухвалив рішення про відставку міністрів, та чи генерального прокурора, чи для того, щоб ухвалив рішення про призначення нових міністрів, повинен працювати президент і його адміністрація. Тобто вони повинні працювати з фракціями, вони повинні збирати голоси. На жаль, цього процесу не відбувається. Питання кадрові, соціальні та інші вкрай нагальні парламент теоретично міг би ухвалити. Але єдиний практичний варіант розгляду інших документів – позачергове засідання. Ми продовжуємо збирати підписи за проведення позачергового засідання Верховної Ради у наступний понеділок, 8 липня, де пропонуємо розглянути два питання. Відкрити реєстр педофілів і хімічна кастрація педофілів. Питання глобальне. В Україні епідемія злочинів сексуальних, насильства проти українських дітей. І якщо насильство над дітьми, бодай, актуальна тема, то інші ініціативи, які з'явилися цього тижня, виходять за межі розуміння. Приміром, пропозиція законодавчо заборонити матюки. Мова йде про те, що десь має бути в державі, знаєте, святе місце, де все ж таки зберігається чистота мови. Мають бути ще публічні особи, які будуть своїм прикладом демонструвати, якою має бути мова. Всерйоз цю ідею ані народні депутати, ані пересічні українці не сприйняли. Та це змусило хоча б усміхнутися. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Ривун. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Важливе кадрове питання нарешті вирішили сьогодні на засіданні уряду. Призначили нового керівника митниці. Ним став Максим Нефьодов, донедавна перший заступник міністра економіки. Він переміг у конкурсі на голову Державної митної служби. Крім того, у Кабміні вирішили перевірити всі теплокомуненерго в країні. Для цього створять реєстр власників таких компаній, а також перевірять, як формуються тарифи на місцях. Володимир Гройсман наголошує, зловживання у платіжках – це відповідальність саме місцевих чиновників. Аналіз показує, що в багатьох містах України є завищена ціна на тепло, яка створюється так званими комунальними баронами. І у нас є дуже багато сьогодні інформації про те, що теплокомуненерго країни виявилось належить офшорним компаніям. Кіпр, Сейшельські острови. Людям завищують ціни на тепло, люди сплачують по цим рахункам, потім ці кошти виводять в офшорні зони. Ціна на газ по всій території України рівна. Але в одній ми бачимо ціна на тепло 2000 гривень калорія, а в іншому 1200 гривень калорія. Тому ми захистимо всіх українців, які мають сьогодні утиски з боку теплокомуненерго і завищені рахунки. Загалом уся наша тарифна проблематика вже починає дратувати. Ще під час виборів президента здавалося, що скоро можна буде поставити крапку у комунальних суперечках. Однак і досі ця тема серед найактуальніших. Коли вже політики вирішать, що робити з тарифами? Давайте поставимо це питання Юлії Тимошенко. Все ж таки ця тема найбільше асоціюється саме із нею. Пані Юлія, вітаю. Скажіть, що у нас відбувається з тарифами? Ще навесні були очікування, що зміна влади означатиме зміну тарифної політики. Але цього не сталося, а уряд пішов взагалі іншим шляхом та встановив граничні розцінки, які не має права перевищувати місцева влада. Чому тарифну політику держави і досі не змінили? Насправді, на це питання відповіді немає ні у кого. Тому що новий президент має всі інструменти правові в руках для того, щоб знизити тарифи в першу чергу на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми навіть
передали, я особисто з рук в руки, передала голові адміністрації президента документи, проекти указів, які достатньо підписати новому президенту, і ми будемо мати зовсім іншу ціну на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми передали йому указ, який може накласти вето на постанову діючого уряду і припинити дію незаконних, необґрунтованих тарифів. А друге, ми дали проєкт указу президента йому через його керівника адміністрації, для того, щоб він призначив в Національну комісію регулювання електроенергетики, яка встановлює тарифи, щоб він призначив своїх членів Національної комісії від президента. І вони можуть там переглянути всі параметри встановлення тарифів. І тарифи мусять бути знижені мінімум вдвічі. Я маю на увазі на газ, на тепло і на гарячу воду. А крім того, сьогодні для всіх очевидно, що за останній час в Європейському Союзі на європейських біржах ціни також впали майже вдвічі на природний газ. І виходить так, що сьогодні 115-117 доларів за тисячу кубічних метрів продається газ в Європі, а українцям продовжують його продавати по 320 доларів за тисячу кубічних метрів. Все це недопустимо. І я не можу зрозуміти, чому новий президент не навів жорстко, невідкладно порядок з тарифами в Україні. Не можемо зрозуміти і ми. Зрозуміло. Ще одна тема, яку хотілося, щоб ви прокоментували. Міністерство фінансів відзвітувало про залучення кредитних коштів. Ви тільки вдумайтесь, за цей рік Мінфін уже залучив 240 мільярдів гривень. І майже всі ці гроші одразу довелося витратити на погашення старих боргів – 211 мільярдів. Це приблизно третина бюджету держави у першому півріччі. Якщо так піде і далі, то наш Мінфін можна буде сміливо перейменувати на Міністерство боргу. Причому найбільшу частину нового боргу – 185 мільярдів гривень – урядовці отримали завдяки розміщенню облігацій державної позики. І знову питання до пані Тимошенко. Скажіть, що відбувається з держбюджетом? От за півроку Мінфін продав облігації на 185 мільярдів. Хоча в минулому році за цей самий період було розміщено ОВДП на 100 мільярдів гривень менше. Про що це може свідчити? Прошу. Зараз, саме в ці дні, іде формування бюджету держави на наступний 2020 рік. Державний бюджет – це і є стратегія, як покінчити з бідністю, як підняти економіку, як закрити тіньову сферу, як зменшити борги держави, яка вже в цих боргах, як в шовках. Насправді бюджет – це і є стратегія України. І зараз, в ці якраз дні, складає бюджет старий уряд без участі президента. І тому ми порадили зараз президенту, парламенту, уряду негайно зібрати спільну комісію, де можна було би спільно обговорити всі параметри нового бюджету. Тому що нам в наступному році потрібен бюджет, який підніме всі соціальні стандарти. Мінімальну пенсію, мінімальний прожитковий рівень, підніме пенсії, заробітні плати вчителям, лікарям, знизить тарифи і, саме головне, створить оптимальну податкову систему. Все це бюджет на наступний рік. Зрозуміло. Дякую. На мої питання відповідала Юлія Тимошенко. Ми ж з вами продовжуємо. НАТОвські кораблі у Чорному морі. Україна разом із партнерами провела чергові навчання «Сібріз». І у подробиць тижня сьогодні ексклюзив. Репортаж з американського есмінця, одного з найпотужніших кораблів флоту США. Олексій Пшемиський далі. USS Carney – один з найстаріших, але найпотужніших у американському флоті. Понад 300 членів екіпажу, гармати, ракети «Гарпун» та, звісно ж, томагавки. Цього заряду би вистачило, аби знищити цілий мегаполіс. Але, як кажуть тут, мета перебування таких кораблів, в тому числі у Чорному морі, це аби цю зброю ніколи не довелося застосовувати. Ми – одні з небагатьох журналістів у світі, яким не просто вдалося потрапити на USS Carney, а й провести три дні у морі з екіпажем. Опонать!
З одеського порту ми йдемо у міжнародні води, де чекають румунські, болгарські та українські кораблі. Щойно спускаємося у трюм, нам показують відео, на що здатен цей корабель. Есмінець – англійською винищувач. Але екіпаж ласкаво називає Карні «вона». Для них це рідний дім. Джо Перукар запропонував провести нам екскурсію, адже загубитися тут – справа кількох секунд. Машинка, ножиці, в мене тут цілий арсенал. А це мої улюблені, щоб лякати людей, стригти ними не дуже зручно. Взагалі, моє прізвисько на кораблі – М'ясник. Це через ті великі ножиці? Ні, через те, що я кілька разів настриг зайвого. Поруч із перукарною – крамниця. Алкоголь на борту суворо заборонено, тож на полицях – чіпси, шоколадки і тонни енергетиків. Скільки банок зазвичай ходить за день? Приблизно 24 таких упаковки. Екіпаж обожнює їх. Голодним тут залишитися важко. Триразове харчування та американські щедрі порції. Кукурудза, овочі, боби, сосиски, картопля фрі та бургери. Будь ласка, картоплю фрі та бургер. Дякую. Есмінець нагадує багатоквартирний будинок. Їдальня, магазини, перукарні, автомати з солодкою водою та, звісно ж, спальні. Кондиціонер, матрац та хоч і невелике, але власне ліжко. Умови – не люкс круїзу, але спиться тут надзвичайно комфортно. Доки триває наша екскурсія, корабель швидко опиняється у міжнародних водах. Нас кличуть на гору. З'явилися непрошені гості. Отже, власне, вже більше години за нами слідкують два кораблі. А як нам щойно сказали, ближчий – це дружній корабель. А от той, який знаходиться далі, це російський корабель. Власне, ми не знаємо, який. Подивимося, що буде далі. Це бойовий корабель 64. Бойовий корабель 64. Йдемо курсом 340. Ви наближаєтеся до американського бойового корабля. Негайно зверніть з курсу. За кілька секунд над нами пролітає російський Су-24. Росіяни не беруть участі у навчаннях, тож такі дії – провокація. Покружлявши півгодини, літак зникає. Цього разу загострення вдалося уникнути. На південному заході від нас перебуває російський корабель класу «Ропуча», а також «Кашин». У цих водах завжди багато російських кораблів, але і ми, і вони виконуємо маневри безпечно та професійно. Відпрацювання дій на випадок провокації чи навіть атаки – частина навчань «Сібриз». На цих кадрах група захоплення готується до штурму ворожого судна. Фіксуємо периметр, перевіряємо персонал. Руки вгору, руки вгору. Доки не переконаєтеся, що в них немає зброї, що на нас не збираються нападати, не треба бути м'якими, застосовуйте силу. Тим часом у трюмі імітують пожежу після обстрілу. На сьогодні навчання завершені. Це означає, що хтось може поспати чи порозважатися, а комусь прибирати. Більшість тренувань проходять поза камерами. Одна з наших гідів, Карен, керівник системи запуску ракет. Поміж жартами просимо розповісти про зброю. Це система вертикального запуску ракет. Ми можемо заряджати ракети проти авіації, кораблів, підводних човнів. Звісно ж, томагавки для точних ударів, також балістичні ракети. Роні працює в секретній частині корабля. Засмага офісного працівника та окуляри ніколи не видадуть у ньому моряка. Сам просить взяти в нього інтерв'ю, аби вдома побачили. Я працюю з сонарами, знаходжу все, що є під водою, спостерігаю, позначаю та доповідаю про будь-які об'єкти. Саме він першим скаже капітану, що десь з'явилася ворожа субмарина чи торпеда. Поміж інтерв'ю та нашими постійними намаганнями зловити мобільний зв'язок, 3 дні минають у мить. Більша частина навчань «Сібриз» – це не запуски ракет та вибухи. Це переговори, коди та сотні годин у трюмах без вікон. Саме так, подорожуючи по всьому світу, вони виконують кожен свою роботу, аби й далі ці води були мирними.
десь із Чорного моря. Олексій Пшамийський, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А от на сході України до миру ще дуже далеко. Цього тижня там загострення, анонсоване перемир'я зірване. Такого не було давно. Противник щодня застосовує заборонену зброю і щодня гинуть українські бійці. Під вогонь потрапляють медики, волонтери та мирні жителі. Про смертельне перемир'я Ігор Левинок. Ось так її зустрічає рідний Херсон. Медик бригади морпіхів Ірина Шевченко загинула під час обстрілу санітарного автомобіля. Протитанкова керована ракета розтрощила хамер, який їхав на евакуацію пораненого. Водій загинув миттєво. Серце Ірини зупинилося за кілька годин. Ніхто ще не усвідомив цю втрату. Це неможливо. Герої не вмирають. Попрощатися з санінструктором прийшли сотні херсонців. Мама Іра, так її називали бійці. До війни торгувала на ринку, потім курси Червоного Хреста. На фронті з 15-го року. Десятки врятованих життів. Для морпіхів жінка стала берегинею. Всі живі, всі здорові. Я думаю, що всіх ми привеземо обратно. Так, командир? Поки я тут, 200-х не буде. Позивний Кобзарик, бо прізвище Шевченко. А ще її називали Скаженою, бо попри смертельну небезпеку, вона витягувала поранених з-під пекельних обстрілів. Під обстрілом мені тут був 300-й, на велик помчалася. 300-й, вона одразу вискочила і взяла з собою, ну, як то кажуть, розряджену рацію. Вони... І поїхала. Прощалися з мамою Ірою під її улюблену пісню. Дівчата зрізають коси і туго шнурують дверці. Люди совершают военное преступление. То есть, если сейчас Украина официально подаст это в Международный уголовный трибунал, то этих людей будут розыскивать до конца их жизни. Дніпро. Госпіталь імені Мечникова. Тиждень на фронті був тяжким. Ворог щодня застосовував зброю, заборонену Мінськом. Сюди доправляють скалічених бійців. Цього солдата поранили на Бутівці. Осколками посікло обличчя. Потрібна операція з відновлення зору. Неожиданно щось прилетіло, я не зрозумів, що рвануло, і мені потемніло очі. Передові позиції на шахті Бутівка. Періодично лунають вибухи реактивних гранат та кулеметні черги. Бої майже цілодобово. Це після обіду почалось. АГС почали працювати. В тури. Загострення йде по наростаючій. Тобто от у нас наразі було двоє поранених. У лікарні Мечникова днями і ночами медики рятують поранених. Страшніші ранення, які ми кожен день бачимо. Кожну ніч поступають бійці в лікарню Мечникова. Ми всю ніч сьогодні повним составом і реанімації, і хірурга чекали поступлення бійця. У нього тривих всіх конечностей. Від тяжких поранень боєць загинув. 25-річний Едуард Лобода. У квітні його розвідгрупа відтіснила бойовиків від Мар'їнки майже на кілометр. Це останнє інтерв'ю, яке боєць дав подробицям тижня. 25 років служу я буквально місяця 4 в Збройних силах. До цього добровати. Ситуація виглядає таким чином, що ворог ніяким чином не хоче дотримуватися мінських домовленостей. Немає жодних заборон бійцям там відкривати вогонь у відповідь. А таких заборон немає абсолютно. І всі командири на місцях чітко знають, як поводити себе з ворогом. Перепадає не лише військовим. Селище Новолуганське. На людські городи та подвір'я прилетіли ось такі снаряди. Калібр 152 міліметри. Одна упала отам, друга упала, не розорвалась, третя упала у Савченка, не розорвалася. Воно все це літить, воно ж рано утром, ми спугались взагалі. Я... Цього тижня на шляху біля Мар'їнки ворожий снайпер обстріляв машину волонтерів. Двоє чоловіків поранені. Селище Верхньоторецьке. Під мінометний вогонь потрапив поліцейський патруль. Чергового хлібного перемир'я не буде. Прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер пише, переговори в Мінську провалилися через позицію російської сторони. Ніяких уступок зі сторони Росії чекати не стоїть. Сьогодні нам треба шукати площадку прямого переговорного процесу з Російською Федерацією в присутності третьої незалежної сторони.
Протягом минулої доби на фронті один боєць загинув, шестеро поранені. Та попри ескалацію, командування запевняє, ситуація контрольована. Супротивник має в рази більші втрати. Нашим військовим необхідно реагувати так, як вони до цього навчені, зокрема, давати гідну відповідь те, що зараз відбувається. Днями українські спецслужби провели ще й успішну операцію. Затримали і вивезли з непідконтрольної території колишнього командира ПВО, якого підозрюють у причетності знищення малазійського Боїнга. Ігор Левинок, Руслан Смещук, Олена Мендалюк, Сергій М'ясоєдов, Геннадій Анікієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». У тому числі і оборонні питання, а також відновлення Донбасу після бойових дій обговорювали цього тижня в Канаді за участі Володимира Зеленського. Усі подробиці візиту глави держави далі в сюжеті Дмитра Анопченка. Перший візит до Канади – мрія для будь-якого політика, тим більше для будь-якого президента, адже байдуже, як твоє прізвище. Якщо ти з України, тебе тут приймуть максимально щиро, і при вітанні це будуть не офіційне рукостискання, а широкі обійми, і проведуть з тобою не 10, 15, 20 протокольних хвилин, а кілька годин, а то й кілька днів. Саме так було тут, у Торонто, із Володимиром Зеленським. Насправді ми там не їдемо. Про це не говорять публічно. Та коли канадський візит нового президента тільки готували, в уряді країни перейнялися питанням «Who is Mr. Zelensky?». І в МЗС Канади навіть цілком серйозно роздрукували кадри з серіалу «Слуга народу», розмістивши примітки, що Голобородько каже про МВФ, що про олігархів, як і Трюдо розмовляє. Канадці проаналізували всі сезони, аби передбачити, чого чекати від нового президента України. І трохи пізніше послу України в Канаді Андрію Шевченку довелося довго пояснювати урядовцям, що таке російською КВН і що Голобородько та Зеленський – абсолютно різні люди. Серіал гумористичний. Канада трохи знала Зеленського як актора і як шоумена, і він Канаду знав у такій якості. Це було знайомство з іншою людиною. І це було знайомство іншої людини з Канадою. Тому що мені здається, що тут президент міг у повній мірі відчути, які великі надії покладаються, як переживають за Україну. Сам Зеленський у Торонто намагався не бути надто офіційним. Візит почав із прогулянки пішки. На першій прес-конференції з канадським прем'єром Джастіном Трюдо Зеленський жартував і навіть себе з ним порівнював. А в кулуарах зізнався, Трюдо для нього політичний кумир. Мені здається, що вони відчули один одного, тому що говорили про серйозні речі, про зброю, про війну, але говорили і про лижі, і про сноуборди, і про дітей, і цей контакт дуже важливий. Щодо жартів у кварталівському стилі, їх у виступах Зеленського було багато. Dear friends, ladies and gentlemen, that's it, now in Ukraine. В Україні ці моменти обговорювали неоднозначно, а зсередини було відчуття, що канадці не сприйняли б, якщо б побачили людину, в якій нічого немає від телевізійного образу. Знаєте, коли вчора ми гуляли Торонто, у мене не було відчуття, що я так далеко від дому. Навіть, ви знаєте, приманула думка, може я в Україні. Але потім ми зайшли до ресторану, я отримав чек і зрозумів, ні, я точно не в Києві. Я в Торонто. Тут дешевше. Будь ласка, погляньте на мене. Ви точно не здивуєтесь, якщо я скажу, що баскетбол – це не мій улюблений спорт. До речі, це саме той захід, який ще до його початку розкритикували в Україні. Це єдиний захід, на який його організатори і канадський економічний клуб продавали квитки. І той факт, що вхід за гроші, ви, мабуть, самі бачили, викликав обурення в українських соціальних мережах.
Гостей кілька сотень. На моє запитання, хто з них платив $1000, як в Україні писали, дивуються. Кажуть, вхід коштував менше сотні, і це стандартна плата за сніданок. Всі наші події є відкриті до публіки, і квитки $110 нормально, якщо є мембер, то $89. Отже, сенсації не вийшло, хоча пости у Фейсбуці на цю тему ще довго збиратимуть лайки. Як і публікації, що Олена Зеленська начебто була сумною або мала поганий вигляд, те, що я бачив зсередини, дружина президента в перший день важко переносила різницю в часі, джетлег, все зрозуміло, та загалом вона мала свіжий і дуже стильний вигляд. Крістя Фріланд – ключова персона днів канадського візиту. Здавалося, головний дипломат Канади була із Зеленським всюди. А от що залишилося за кадром, та це двосторонні зустрічі. Їх було більш ніж 10. МВФ, Світовий банк, розмови із Куртом Волкером і всі без преси. Тому і зрозуміти, наскільки успішний візит, журналістам було складно. Дипломати ж кажуть, судіть по підсумках. У нас, по-перше, є дуже важлива зміна, це те, що Канада запропонувала Україні долучитися до програми Trusted Travelers. Простими словами, це спрощена процедура для українців, які хочуть приїхати до Канади. Дуже важливо. По-друге, ми розширяємо угоду про вільну торгівлю. Є ще один важливий момент – сподівання. Що в інших столицях чекають від нової української влади? У кулуарах конференції я розпитав багатьох особисто. І з міністром закордонних справ Угорщини говорив про мовний конфлікт. А зараз, після зміни влади в Україні, ви сподіваєтеся, що все може бути по-новому? Ми справді пов'язуємо сподівання з новим українським президентом, оскільки він уже зробив досить обнадійливі заяви. І ми сподіваємося, що за цими його словами будуть дії. Міністр оборони Канади Харджі Цаджан говорить про інше. Трюдо і Зеленський вели переговори про військову допомогу і постачання Україні нової зброї. Та керівник оборонного відомства каже, захист – це не лише зброя. Канада завжди буде вас підтримувати, але, якщо чесно, мене ваші люди вражають. І потрібні інвестиції в них, а це означає проводити глибинні реформи. Отже, всі 3 дні тут, в Торонто, тільки розмов було, що про українські реформи, про те, що вони потрібні, про те, що не можна вже більше їх імітувати. І те, що я почув, зокрема, і від канадських урядовців, що команда Володимира Зеленського зараз отримала величезний кредит довіри. Втім, варто розуміти, це аванс і величезна відповідальність. З Канади Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Типова українська біда. Корупція та суди. Поки політики весь свій час витрачають на передвиборчі суперечки, корупціонери просто продовжують заробляти. Далі показова історія про те, як фіскали вирішили стати багатше. Цей кримінально-корупційний детектив почався наприкінці травня. 29-річного підприємця із Дніпра викрадають посеред вулиці. На зв'язок з друзями та родичами не виходить. Його місце перебування не можуть встановити кілька тижнів. До пошуків підключилися правозахисники. Хвиля пікетів відбувається відразу у кількох регіонах. Масштабніший під офісом ДФС Дніпропетровської області. Підпишіть, будь ласка, ми приймемо зараз це звернення. Розглянемо його офіційно. Ви мгновенно. У Дніпрі сотні активістів, представників громадських організацій вимагають відсторонити високопосадовця обласної ДФС. Це заступник голови відділу фіскальної служби Дніпропетровської області Сергій Піньков. Правозахисники вважають його організатором викрадення, і підстав для цього чимало. Податківець погорів на власному ж інтерв'ю журналістам, у якому фактично зізнався в незаконному утриманні Кирила Суворова. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, ще где-то. Але ми розуміємо, що це завтра, от це все буде розворот в отношенні нас, що ми там його тримаємо. Ми його просто сілимо на одну з баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прямо, просто він там живе. Після зізнання зустрічі з Пеньковим стала неможливою місією. Заяву з вимогами активістів у податковій області прийняли і пообіцяли. Хтось обов'язково вийде до людей. Та фіскали просто зачинили за собою двері. Люди марно чекали на вулиці майже 10 годин. Простоявши тут більше 9 годин, ми продовжуємо нашу безстрокову акцію і будемо наполегливо вимагати відсторонення пана Пенькова від займаної посади на період проведення досудового слідства. Активісти вимагають від Генпрокуратури відреагувати на дії фіскалів. Це, можна вважати, була така остання крапля в чаші терпіння, оскільки ДФС вже перейшло всі межі. Мітингували нині і біля Державного бюро розслідувань за фактом викрадення людини та можливих корупційних дій. Там відкрили 2 кримінальних провадження. Згодом їх можуть об'єднати в одне. Буде прийнято остаточне рішення, який саме структурний підрозділ ДБР буде проводити подальше
наше розслідування за даним кримінальним провадженням. Вони відвезли мене на турбазу, хотіли, щоб я підписав їм свою фірму, віддав їм свою фірму і розказав всі счета. Після понад 20 днів полону Кирилові вдається вирватися з рук злочинців. Спілкуємося з ним дистанційно. Чоловік розповідає, його викрили працівники ДФС Дніпропетровської області. Возле дому вони мене зустріли, сказали, що є проблеми на фірмі, що моя фірма не сплачує податки. І сказали, що треба з ними проїхати. Вони угрожали, а куди мені було діватися? Позволяли собі давати підзатильники, пощечини. Про мотиви фіскалів майже відразу здогадалися і партнери Кирила по бізнесу. Адже напередодні викрадення до порту Миколаєва танкерами доправили 11,5 тисяч тонн базової оливи вартістю понад 7 мільйонів доларів. Імпортувала мастило дніпровська компанія Soft Oil. Розпочали процедуру розмитнення. Фірма навіть встигла заплатити 8 мільйонів гривень податку. Але раптом до Кирила одного з керівників компанії прийшли гості. Приїхала налогова поліція к ним домой. Іскали Кирила і потребували документи, паспорт і ідентифікаційний код. Після цього візиту Кирило Суворов зник, а юристи компанії з'ясували, Дніпровська ДФС наклала арешт на вантажу Миколаєві. Паралельно розпочали пошуки бізнесмена. Зв'язі з ним абсолютно ніякої не було. Плюс сотрудники налогової на судебному засіданні в Жовтневому районному суді сообщили, що у них його нету. Напередодні стало відомо, фіскали звернулися до Мін'юсту з вимогою повернути компанії Soft Oil Кирилу Суворову. Хоча ще донедавна договір, згідно з яким Кирило передав фірму своєму партнеру, у ДФС вважали фікцією. Податкова міліція на нього тиснула з тим, щоб він відмовився від компанії. Це слідує з його пояснення. Але він цього не зробив і пояснив, що компанію він уже переписав на Дмитра Олійника. Податкова міліція Дніпропетровської області ініціювала процес відібрання компанії у Дмитра Олійника і повернення її Кирилу Суворову, що, на наш погляд, також є якийсь абсурд. Абсурдним адвокати називають і відсутність реакції на судом задоволену апеляцію, якою було знято арешт з вантажу у Миколаєві. Яких-либо документів, підтверджуючих законність нахождення його і других сотрудників налогової міліції, мені, слідчим, предоставлено не було. Тим часом на станції зберігання вантажу у Миколаєві обшуки. Слідчі дії проводять податківці двох областей – Миколаївської і Дніпропетровської. Адвокати заявляють про численні порушення, кажуть, є всі підстави вважати, що кінцева мета цієї схеми – банальне привласнення оливи ціною в 7 мільйонів доларів. Оксана Григорєва, Костянтин Редін, Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Останні дні цьогорічного кінофестивалю на Сицилії у Таурміні. Про Україну там зараз говорять багато. Чому? Давайте подивимось. Сонячна Італія, острів Сицилія. Сюди цього тижня з'їхалися імениті селебриті з усього світу. Оскароносні актори та режисери, зіркові модельєри, відомі політики та сотні папараці. На Сицилії 65-й міжнародний кінофестиваль. Серед режисерів, які привезли сюди свої роботи, і володар трьох Оскарів Олівер Стоун. Він презентує фільм «Нерозказана історія України». Документалку Стоун знімав разом із українським колегою Ігорем Лопатьонком. Фільм про постмайданівську кризу, війну на сході України та міжнародні скандали. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Тож на прем'єру документального фільму тут чекали. Ми вирішили зняти продовження стрічки про Україну, бо ситуація в державі розвивається. Ви знаєте, там триває війна, але самі все побачите у фільмі. Всіх запрошую. Аби представити фільм, до Італії приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. Це, власне, режисери Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та український політик Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки. Каже, фільм про непростий шлях до миру. В тих інтерв'ю, в тих коментарях, які я давав господину Стоуну, відповідаючи на його питання, я постарався розкрити ті нюанси української політики, ті особливості, які були характерні за ці роки, для того, щоб ті, хто буде дивитися цей фільм, і у нас в країні, і за рубежом, розуміли те, що відбувається, те, що сьогодні, то і з чим столкнулася Україна в ці роки, і чому сьогодні життя стало хуже. У фільмі знімали і дружину Віктора Медведчука, телеведучу Оксану Марченко. Вона каже, ця стрічка важлива насамперед для українського глядача.
Мені не хочеться, щоб українців продовжило обманювати. Мені здається, що Олівер робить величезну справу, він несе правду. Правда буває різною, правда буває неприємною, але вона правда. Та не кіно єдиним. Поки гості чекали на прем'єру, їх розважали українською вечіркою із італійським колоритом. На неї завітали актори, режисери і знаменитості моди. Але справжньою зіркою став італійський дизайнер-сицилієць Доменіко Дольче. Прибула на кінофестиваль іменита акторка Ніколь Кідман. А вже завтра зірковий захід на Сицилії закінчується. Леоніда Борін, Костянтин Редін, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Більше 60 мільярдів гривень уже саме стільки заборгували українці за комуналку. Що робити з такими шаленими боргами – це питання одне з головних, які ставлять політикам на зустрічах у регіонах. Які варіанти вирішення проблеми пропонують, давайте подивимось. Центр Херсона. Громадяни прийшли на зустріч із співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойко. Питання скарг – безліч. Відсутність доріг та інфраструктури, безробіття та ціни. І тариф, звісно, що сильно подорожало все услуги, дуже сильно. Люди не в силах. У мене мать пенсіонерка, їй потрібно майже всю пенсію віддати за світ, за газ. Тарифи необхідно зменшити мінімум удвічі, певен Юрій Бойко. Та ще й комунальні борги треба частково списати. Коли ми проаналізували, откуда, хто взагалі виноват в тому, що 60 мільярдів гривень сьогодні населення повинно за комунальні услуги, причому більше половини – це за газ. От стало ясно, що це все от ці люди. 80% людей взагалі не могли платити за комуналку. А 20% використовувалися цим. От ми відділимо ці 20%, заставимо їх заплатити. А 80%, які реально не могли платити, от і ми спишемо. Та все ж найбільше людей хвилює питання, як нарешті припинити війну та досягти миру. І ми не просто говоримо, що ми вступимо в ці переговори. Ми вже їх почали. Коли дві тижні тому вступили в прямые переговоры с лидерами непризнанных республик, наш председатель политсовета Виктор Медведчук освободил уже 4 пленных оттуда. И мы дальше будем проводить прямые переговоры, потому что нет другого пути. Після розмови з людьми Юрій Бойко вирушив в Успенський собор помолитись за мир. Потім у курортний Генічеськ, там політик зустрівся із жителями та однопартійцями. Завершення урочистостей до нагальних соціальних тем. Юрій Бойко обіцяє скасувати несправедливі реформи колишньої влади – медичну та пенсійну. А вже після Генічеська Юрій Бойко поїхав у Нову Маячку. Місяць тому це селище постраждало від негоди. Люди втратили все – врожай, худобу, а хтось і дах над головою. Самотужки впоратися з бідою селяни не можуть. І не повинні, каже Юрій Бойко. В опозиційній платформі «За життя» вже розробили механізм допомоги. Ми одразу сьогоднішнього дня почнемо готувати документи для того, щоб отримати, внести зміни до бюджету і отримати ці гроші. Я не скажу, що це буде завтра. Це, з моєї точки зору, з моєї позиції було б легковажно. Але те, що це буде скоро, я вам обіцяю. Я довіряю йому і надіюсь, і він справиться, якщо він прийде на крісло прем'єра. Він справиться з цим. І для нас, я думаю, улучшення настане. Юлія Жешко, Леоніда Борін, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Херсонська область. Є й чергова порція даних від соціологів, цього разу західних. За результатами опитування, яке провів міжнародний дослідницький центр «Б'юрі Україна», до нового парламенту можуть потрапити 5 партій. Лідером є партія «Слуга народу». За неї готові проголосувати майже 42% опитаних. Друге місце в опозиційної платформи «За життя» – майже 14%. Третя – «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Цю політсилу підтримали 8%. Четверте місце у партії «Голос» Святослава Вакарчука – 7%. Ну і дуже близько до прохідного бар'єру – 5,9% має партія «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Я підкреслю,
Це результати серед тих респондентів, хто вирішив піти на вибори та вже визначився, за кого голосувати. А от чого ніхто не очікував від нашої політики, так це загрози, що вибори можуть або взагалі не відбутися, або бути такими, що їх визнають незаконними. ЦВК знову у центрі скандалу. Суд вимагає від чиновників провести нове жеребкування партій-учасниць перегонів. ЦВК відмовляється, а до виборів лише 2 тижні. Усі подробиці далі у нашому сюжеті. Підготовка до виборів у розпалі. У забігу до парламенту 22 партії. У кожної з політсил свій порядковий номер. І ця цифра – вагомий орієнтир. За законом її визначає жереб. Однак цьогоріч є й винятки з усталених правил. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати, жеребкування повторити. Так вирішив апеляційний суд. Позов до суду подала аграрна партія. Політсила наполягає, ЦВК порушила закон, адже номери у бюлетені роздали нерівноцінно, бо у жеребкуванні брали участь не всі політичні партії. Для руху нових сил Центрвиборчком сам обрав 22-й номер. Виявляється неоднакове ставлення до суб'єктів, до політичних партій під час визначення номеру у виборчому бюлетені під час проведення жеребкування. Судді скаргу політичної сили підтримали, а от у ЦВК обурились, бо виконати рішення суду вкрай складно, бо, як кажуть у комісії, мільйони бюлетенів вже надруковані. ЦВК мала одразу провести повторне жеребкування, аби убезпечитись від претензій, стверджує політичний експерт Владислав Дзвідзинський. Бо ця ситуація – правовий прецедент. По своїм рішенням надати номер одній з політичних партій ЦВК дала підстави для сумнівів у легітимності виборчого процесу. У ЦВК виправдовуються, коли проводили вони жеребкування, ще не знали, що до 21 партії додасться ще одна. А тепер ані грошей, ані паперу на передрук бюлетенів немає. А відтак це ставить під загрозу проведення виборів у липні. Передрук бюлетенів неможливий ні технічно, ні у зв'язку з тим, що бюлетені друкуються на спеціальному захищеному папері, який заздалегідь до виборів виготовляється. Ми подали запит у Поліграф України, аби дізнатися, скільки саме бюлетенів надруковано. Однак відповіді нам не дали, натомість відправили у ЦВК. Краще нове жеребкування, аніж оскарження результатів голосування, пише на своїй сторінці в Фейсбук політолог Кирило Молчанов. Крім того, за нове жеребкування висловились ще кілька політсил. Зокрема, були партії «Громадянська позиція», партія «Опозиційна платформа «За життя», «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі та партія «Слуга народу». Тож, чи буде повторне жеребкування, остаточне слово має сказати Верховний суд. В разі, якщо буде негативний висновок Верховного суду, у нас достатньо серйозні проблеми. Я це не перебільшую, тому прошу вас звертати на це увагу, тому що ризик є достатньо серйозний. ЦВК оскаржуватиме рішення Феміди. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці тижня, телеканал Інтер. На цьому подробиці тижня завершуємо. Далі спеціальний проект «Подробиці вибору». Одна з тем програми саме ця. Чи призначить ЦВК нове жеребкування учасників перегонів?